арт-об'єкт, який можна не лише споглядати, а й доторкнутися до нього і зручно вмоститися. Ось таку лавку параметричного дизайну встановили ентузіасти на площі Маяковського. Поняття «параметричний» взяте із моделювання. Мається на увазі модель з параметрами та деталями, які можна змінювати та переміщувати при збірці. Для цієї лавки створили окремі секції і тепер складають їх докупи. Щоб фанера добре перезимувала, її покрили спеціальним захисним лаком. А захистом від крадіїв слугує вага лавки, яка становить 400 кілограмів. Загальна довжина лавки порядка 4 метрів, вона складається з 83 секцій. І ми взяли фанеру, ми довго вибирали, наскільки я пам'ятаю, ми зупинилися на 21 мм товщина фанери. Скільки це, секція має бути не надто вузька, щоб було комфортно сидіти, і не надто широка, бо тоді виглядає неестетично. Схожа конструкція стоїть у Запоріжжі вже 2 роки. Віталій створив її для своєї кав'ярні. Заклад закрився, але лавку, що привертала увагу перехожих, чоловік вирішив залишити у місті. Тепер вона стоїть на площі Поляка. Власне, після позитивних відгуків про таке архітектурне рішення Віталій надихнувся створити іще один, більш масштабний. Проект потребував значних коштів, тож рішенням став краундфандинг. А щоб мотивувати людей долучатись, Віталій разом із друзями запропонували їм залишити свій напис на лавці. Мій колега, він якось їздив на захід, в Роттердам, і там побачив схожу ідею. Власне, ідея була схожа тим, що вона була проінвестована великою кількістю людей, і кожна людина, яка проінвестувала, нанесла свій напис. Тобто, чи власне ім'я, чи там назву компанії. От ми вирішили щось подібне зробити, але у вигляді лавки. Свій фінансовий внесок по 300 гривень зробили 50 людей. Були ті, хто зробили більші та менші внески. Решту автори проекту додали самі. Дехто інвестував не гроші, а власний час і сили. На збір лавки витратили цілий день. Після публікації новини про встановлення лавочки на сторінці Суспільного Запоріжжя з'явилось багато критичних коментарів щодо цього проєкту та його авторів. На кшталт: гарно, але зламають же. Навіщо ціну пишете? Вночі лавку можуть вкрасти. Просто лавочка золота, за чий рахунок таке свято? Переважна ж більшість перехожих реагують позитивно, адже мають змогу на власні очі оцінити та випробувати результат. Отличная, удобная. Чудова, зручна і гарна. Хороша, молодці. Хороша, молодці. Все для міста, для дітей, для діток взагалі хороша, невисока, гарна, побільше б таких лавок. Дуже прикольна лавка, дуже така футуристична, дуже прикольний дизайн, незвичайний, побільше б таких. Нагадуємо, що краундфандинг – це фінансування проєктів громадою, тобто співпраця людей, які добровільно об'єднують свої ресурси, щоб підтримати зусилля інших громадян або організацій. Самі ж творці арт-лавки впевнені, цінність такого проєкту не лише в естетичному прикрашанні Запоріжжя, а й у тому, що містяни разом роблять своє місто сучаснішим та комфортним.